В Іспанії набуває популярності новий мобільний додаток. В ньому кожен охочий може відчути себе справжнім мисливцем на приводів. Гра схожа на вже відомих покемонів, яких потрібно ловити в різних місцях. Уявні примари бігають вулицями Барселони, і головна мета – знешкодити їх за допомогою спеціальних пристроїв. Невдовзі розробники обіцяють розширити карту присутності привидів по всій Іспанії та інших країнах світу.